Майстриня спорту міжнародного класу та лідерка звітних змагань вагової категорії до 57 кілограмів запоріжанка Марія Скора спостерігає за виступами партнерів по команді з трибун місцевого палацу спорту «Юність», адже підтвердила статус фаворитки у перший день чемпіонату. У фіналі вихованка бригади наставників під керівництвом Андрія Бондарчука впоралась із супротивом своєї давньої знайомої, представниці Київщини Анастасії Чижевської, та здобула перше золото для запорізької команди. Все получилось, просто все вдалося. Однак після тривалого карантину відчувалось, що впевненість боротьби поки не та, як того хотілось. Все ж таки півроку не боролась на офіційних змаганнях. Цей чемпіонат був для мене особливим, адже вдома завжди відчуваєш певне додаткове психологічне навантаження, але я впоралась. Важким видався шлях до головного поєдинку змагань для досвідченого майстра татамі Вадима Синявського, який, починаючи з 2007 року, завжди був серед призерів національних чемпіонатів. У Тимура Валєєва з Дніпра Вадим виграв за рахунок більш виважених тактичних дій за попередженнями. Я мріяв, коли завжди боровся, аби чемпіонат України відбувся вдома, і мріяв його виграти. Зараз можна впевнено говорити, що моя мрія здійснилась. У свої 33 роки я його досяг. Дуже щасливий, тому що зараз на трибунах були мої рідні та близькі люди. А ще мій маленький синочок, якого я тепер візьму із собою на п'єдестал під час нагородження. Ще одно золото до скарбнички господарів поклав багаторазовий чемпіон України – важковаговик Станіслав Бондаренко, який у фіналі провів вдалий кидок та виграв у дніпровця Федора Панька. Раді таких моментів стоїть боротися, виступати і виграти. Не зміг приховати сліз після перемоги батько Станіслава Валерій Бондаренко, котрий разом із матір'ю спортсмена Іриною перше побачили, як даються подібні успіхи їхньому дорослому синові. По телебаченню завжди дивилась, а це прийшли підтримати його сьогодні. Спасибі, постарались усі, хто організовував чемпіонат. Для нас це найвищий рівень та батьківське щастя. Крім трьох чемпіонських титулів, в активі запорожців 4 бронзові нагороди. Третіми у своїх вагових категоріях стали Дмитро Пилипенко, Віталій Шепель, Данило Гуцол та Галина Тарасова. Те, що відбулися ці змагання, це вже перемога, що ми змогли зібрати наших, в принципі, найкращих спортсменів, подивитися їх рівень, подивитися готовність. Хочу сказати, що дуже непогано себе проявила молодь. Ті спортсмени, які минулого року боролися серед кадетів, 2002 року хлопці 17-18 років, дівчата досить пристойно виглядали і здобули 4 чи 5 нагород хлопці по 17-18 років. Сама організація змагань на найвищому рівні, скажімо так, не відступає як Кубок Європи або відкритий континентальний кубок. За підсумками чемпіонату України відбудеться формування національної збірної для участі у наступних офіційних міжнародних турнірах. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.